У Кременчуці попрощались з Олександром Кулішем, легендарним журналістом, колишнім диктором міського радіо та журналістом ТРК «Алтава», екс-редактором телекомпанії «Візит», колишнім редактором радіо «Європа Плюс» Кременчук. Його називали «золотим голосом Кременчука», і цей титул він носив з гордістю. Кожен, хто знав Олександра Яковича, згадує його не тільки як видатного професіонала, але й як щиру і добру людину, яка завжди підтримувала та допомагала іншим. Дуже грамотним чоловіком він був і достойним чоловіком він був. І дуже багато він робив теж для людей, для міста. Батьком він був отличним, він підтримував в будь-який момент. Це больно дуже, це дуже велика втрата для мене. Олександр Куліш був відданим журналістиці до останнього подиху. Він став тим, на кого рівнялась молодь. Адже в його роботі поєднувались професіоналізм, щирість та людяність. Його душевність та мудрість стали незамінними елементами його особистості. Багато працювали ще на кінці 80-х, потім складні 90-ті роки. Всю складність тих часів, політичних, образно кажучи, боїв, майданів, ми взяли на себе міське радіо і справлялися, на мій погляд, добре, в тому числі Олександр Якович. Став здібним журналістом, знав свою професію, прекрасно провів ювілейний вечір міського радіо, де були присутні і брали участь Білоножки Віталій, Світлана, Микола Гнатюк, Раїса Кіріченко. І потім працювали, вічна пам'ять, добра пам'ять про Олександра Яковича. Будемо його пам'ятати. Дай Боже сьогоднішнім журналістам бути таким, як був Олександр Куліш. Для когось Олександр Куліш був взірцем у професії, для когось – щирим другом, який завжди знаходив потрібні слова. На церемонію прощання прийшли рідні, друзі, колеги. Хотілося б згадати Олександра Яковича гарним словом, згадати його неповторний гумор і голос його. Олександр Яковича, він був баритонний, що такий, що зібро навіть не попадає. Був відмінний, а гумор його це не передати. Потім така людина пішла, царство небесне. Його ефіри були особливими, адже за кожним словом стояла людина, яка щиро любила свою справу і робила її з великою відповідальністю і теплом. Тепер його голос стих, але пам'ять про Олександра Куліша житиме в серцях кременчужан завжди. Анна Литвин, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.